партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. 25 травня в народному календарі Епіфана. Люди здавна казали, якщо вранці цього дня ясно і безвітряно, то варто очікувати спекотного і сонячного літа. Якщо ж падає дощ, то літо буде мокре. Якою ж буде погода 25 травня, дізнаємось вже за мить. Добрий день, мене звати Андрій Данилків. Я вам почитаю прогноз погоди на 25 травня. В області буде хмарно з проясненнями, в день короткочасні дощі, грози. Вітер північно-західний з переходом на південно-західний 17-12 метрів за секунду. В день пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-10 градусів тепла, в день 15-20 тепла. Доброго дня, мене звати Волкова Марічка. В місті 25 травня варто очікувати хмарну погоду з проясненнями. Вночі без опадів, в день короткочасний дощ, гроза, вітер північно-західний з переходу на південно-західний 7-12 метрів за секунду, в день пориви 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 7-9 тепла, в день 16-18 тепла. Люди здавна казали, якщо на Епіфана 25 травня аромат квітучої акації чути здалеку, і він приваблює багато бджіл, то варто очікувати ясної і гарної погоди. А це все на сьогодні. Я ж бажаю вам тепла насамперед у серцях, незалежно від холодної і дощової погоди на вулиці. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.